Буття, глава 30. І побачила Рахіль, що вона не вродила Якова. І задрила Рахіль сестрі своїй і сказала до Якова: «Дай мені синів, а коли ні, то я вмираю». І запалився гнів Яковів на Рахіль, і він сказав: «Чи я замість Бога, що затримав від тебе плід утроби?» І сказала вона: «Ось невільниця моя Білга, прийди до неї, і нехай вона вродить на коліна мої, і я також буду мати від неї дітей». І вона дала йому Білгу, невільницю свою, за жінку, і війшов до неї Яків, і завагітнула Білга, і вродила Якова сина. І сказала Рахіль: «Розсудив Бог мене, а також вислухав голос мій, і дав мені сина». Тому назвала ім'я йому Дан. І завагітніла вона ще, і вродила Білга, невільниця Рахілина, другого сина Якову. І сказала Рахіль: «Великою боротьбою боролася я з сестрою своєю, і перемогла». І назвала ім'я йому Нефталим. І побачила Лія, що вона перестала родити, і взяла Зілпу, свою невільницю, і дала її Якову за жінку. І вродила Зілпа, невільниця Ліїна, Якову сина. І сказала Лія: «Прийшло щастя», і назвала ім'я йому Гад. І вродила Зілпа, невільниця Ліїна, другого сина Якову. І промовила Лія: «То на блаженство моє, бо будуть уважати мене за жінку блаженну», і назвала ім'я йому Асир. І пішов Рувим за тих днів, коли жато пшеницю, і знайшов на полі мандрагорові яблучка, і приніс їх до Лії, матері своєї. І сказала Рахіль до Лії: «Дай мені з мандрагорових яблучок сина твого». А та відповіла їй: «Чи мало тобі, що забрала мого чоловіка? І забереш також мандрагорові яблучка сина мого?» І сказала Рахіль: «Тому-то він ляже з тобою цієї ночі за мандрагорові яблучка сина твого». І прийшов Яків з поля ввечері, а Лія вийшла на зустріч і сказала: «Увійдеш до мене, бо справді найняла я тебе за мандрагорове яблучка сина мого». І лежав він із нею ночі тієї. І вислухав Бог Лію, і завагітніла вона, і вродила Якова п'ятого сина. І промовила Лія: «Дав Бог заплату мені, що дала я навільницю свою своєму чоловікові», і назвала ім'я йому Іссахар. І завагітніла Лія ще, і вродила Якову шостого сина. І промовила Лія: «Обдарував мене Бог добрим подарунком, цим разом замешкає в мене мій чоловік, бо я породила йому шестеро синів», і назвала ім'я йому Заволон. А потім породила дочку, і назвала ім'я їй Діна. І згадав Бог про Рахіль, і вислухав її Бог, і відчинив її утробу. І завагітнила вона, і сина вродила, і сказала: «Бог забрав мою ганьбу». І назвала ім'я йому Йосип, кажучи: «Додасть Господь мені іншого сина». І сталося, коли Рахіль породила Йосипа, то сказав Яків до Лавана: «Відпусти мене, і нехай я піду до свого місця і до краю свого. Дай же жінок моїх і дітей моїх, що служив тобі за них, і нехай я піду, бо ти знаєш службу мою, яку я служив був тобі». І промовив до нього Лаван: «Коли я знайшов милість в очах твоїх, побудь з нами, бо я зрозумів, що поблагословив мене Господь через тебе». І далі казав: «Признач собі заплату від мене, і я дам». А той відказав: «Ти знаєш, як я служив тобі, і якою стала худоба твоя зо мною. Бо те мале, що було в тебе до мене, розмножилося на велике, і Господь поблагословив тебе, відколи нога моя в тебе. А тепер коли ж я буду працювати для власного дому?» І сказав Лаван: «Що ж я тобі дам?» А Яків промовив: «Не давай мені нічого. Коли зробиш мені оцю річ, то вернуся, буду пости отару твою, буду пильнувати. Я сьогодні перейду через усю отару твою, щоб вилучити звідти кожну овечку крапчасту і переполасу, і кожну овечку чорну з-поміж овець, і переполаса, і крапчасте з-поміж кіз, і це буде заплата мені. І справедливість моя посвідчить за мене в завтрашнім дні, коли прийдеш глянути на заплату мою від тебе. Усе, що воно не крапчасте і не переполасе, з-поміж кіз і не чорне з-поміж овець, крадене воно в мене». А Лаван відказав: «Так нехай буде за словом твоїм». І того дня вилучив він козлів пасастих і покропованих, і всі кози крапчасті і переполасі, усе, що біле було в ньому, і все чорне серед овець, і дав до рук своїх синів. І визначив дорогу триденну поміж собою і поміж Яковом, а Яків пас позастало Лаванову отару. І взяв собі Яків сирого кия, тополевого, і мигдалового, і каштанового, і налупив з них білих лушпин, відкриваючи білість, що на киях була. І поставив кийки, що їх облупив, перед отарою, при жолобах, при коритах води, куди отара приходить пити. І вони злучувалися, як приходили пити. І злучувалася отара при киях, і котилися овечками та козами пасистими, крапчастими і переполасими. І відділяв Яків тих овечок, і ставив отару обличчям до пасастого і до всього чорного серед отари Лавана.
і клав свої стада окремо, і не клав їх до отари Лаванової. І бувало, що кожного разу, коли злучувалася отара міцна, то Яків клав при жолобах киї перед очі отари, щоб вона злучувалася при тих киях. А як отара слаба була, то не клав. І ставалось, що слабе припадало Лаванові, а міцне – Якову. І дуже, дуже зможнів той чоловік. І було в нього багато отар, і невільниць, і раби, і верблюди, і осли.